з цими кнопочками, з цими телефонами, що там нажав, щось зачепив трошечки, і все, вже маєш прямий ефір. Так. Да, легко йде. Друзі, дуже легко йде, слава Богу. Бачите, вже одним махом раз і перевела трохи петель. Можливо, навіть це буде туніка. Якщо це буде туніка, то я просто перейменую всі ці стріми на туніку, а не на жилет. І будемо далі. Загалом, дівчата, як цю пряжу називаєте? Плюшева чи яка там велюрова? Я не знаю, що сьогодні коїться, але щось так всі роз'їздилося. Іноді за тиждень стільки машин не буває, як це сьогодні. Що за гвалт? Поки що просто по прямій. Ой, я навіть не помітила, як я третій ряд почала, а я його майже, ну, половину вже точно пров'язала. Тобто... Все так, як має бути. І зводали мене нитками. Так, так і треба, щоб ти побувала тут, побачила Рафію в настільки різних відтінках і не суху паперову, а блискучу. Блискучу. Цікаво. Для мене плюш. Ага, ви плюшово називаєте це. Добре. Бо я стала теги писати і пишу велюрова, велюрова. А мені запропонувала програмка оця VidIQ. Я нею користуюся, дуже допомагає з тегами. От, пише плюш. І я чогось так розгубилася. Ну, в принципі, да. І да, і ні. Сумніви, чисто сумніви. Мабуть, туніку зв'яжу, якщо буде вистачати. Зараз мені не вистачить навіть на короткий топік, а я тут вже розкатала, знаєте, вже всі свої сподівання, що я зараз таке зв'яжу, таке. А я вибрала всі нитки цього кольору. Там більше немає таких. Так що... Чуєш, Інночка? А в тебе є якісь вироби із Рафії? Щось ти в'язала, робила? Мені чисто позадавати питання, як з нею працювати. Так, ще одна. Ні, це якраз. Три ряди і навіть не помітили. Ось воно все перекручене, все ось так лягає. Це перший наш ряд, треба буде його вирівняти, щоб він був рівномірний. Бо трошечки, я бачу, що я підтягувала ниточки, і він трошечки, бачите, ось. Треба буде це все вирівняти. Тобто, оці ниточки, попри рекомендації, в'яжемо спицями номер 8. Ось тут навіть видно, що це номер 8, 8 мм. От, і немає жодних проблем.